Ну що ж, це спецпроект «Карантин» на каналі «Київ». Ми інформуємо вас найбільш оперативно, аніж наші конкуренти, про всі найактуальніші події, пов'язані з епідемією коронавірусу у світі, в Україні і в Києві. Як співала Шер, достатньо сильна. Так само і ми з вами витримаємо будь-яку напасть, будь-яку кризу, тому що ми разом. А сьогодні зі мною ще, до речі, мої колеги Олег Борисов, Євгенія Золотоверха. Вони зараз вдома у більш комфортно і теплих умовах, але я все одно відчуваю духовно їхню підтримку. До мене з їхніх домівок летить здоров'я. І єдине, чим я можу з тобою поділитися, це шоколадка, яку я з'їв щойно замість тебе. Тож я привезу наступного разу тобі її у студію. Гроші, друзі, гроші, що? Краще на картку. Добре. Друзі, традиційно вже продовжуємо розпочинати наш ефір зі статистики світової, що ж там у світі коїться із коронавірусом. Отже, станом за онлайн-калькулятором, так званим, на коронавірусну інфекцію нині у світі захворіло 1 мільйон 40 639 людей. Одужало 22 тисячі 240 людей, а померло на цю мить 55 тисяч 188 людей. Хочу зазначити, що за останні 2 години померло у світі 1100 людей від коронавірусної інфекції. Щодо України ситуація незмінна. Поки що маємо підтверджених фактів 942, активних 900, вилікувалися 19 та 23 людини померло. І зараз, друзі, давайте долучимо до нашого ефіру Сергія Одаренка, нашого колегу, нашого журналіста. Він інспектує сьогодні від самого ранку по Києву вулиці, чи ходять люди в масках. Отже, Сергію, привіт тобі ще раз, будь ласка, звітуй, що ж ти побачив, поділися. Вітаю, колеги. Насправді, після усилення, скажімо так, дій карантину, то людей в масках, звичайних на вулицях, стало більше. Це особисті спостереження. Зараз я перебуваю у парку Тараса Шевченка і, зрештою, назвати його хоч як-небудь людним дуже важко. Майже немає людей. Ось одинокий Тарас Шевченко стоїть, але можемо зустріти, зрештою, і пішоходів. І знову ж таки, більшість з них перебуває у масках, незважаючи на те, що вони на вулиці, але все ж таки є люди і без маски. Люди прогулюються, це насамперед у більшості поодинокі матусі і дітлахи, які вони говорять, що зрештою, хоч на 20 хвилин та треба вивезти дитину на свіже повітря. Ну ось бачимо зараз, і вибачте, сподіваюсь, теж киянина, який ось наодинці читає книжку. Скажіть, будь ласка, що читаєте? Новітна історія України. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що зараз, по-перше, є карантин, а по-друге, що вже все трішечки стало серйозніше і можливі штрафи за те, що люди вже там більше ніж двоє виходять на двір, говорять про те, що і навіть тільки одному можна пересуватися. Необхідні міри. Це необхідні міри захисту, кажуть, да, але скажу вам ще з розмов з відпочиваючими чи одинокими, поодинокими відпочиваючими, що не всі так вважають. Хтось вважає, що в масках на вулиці перебувати не можна. І насправді, якщо компанія там з 3 людей, всі стоять на відстані 2 метри від одного, то це нічого такого страшного. Але знаємо, що вже заборонили на вищому рівні такі зібрання, і зовсім скоро це вже почне штрафуватися, і вже в Києві є, і не один, навіть десяток, а то й сотні випадків, коли були виписані штрафи. Ну, парк Шевченка зараз не така, як набережна Оболоні, скажімо так, тут людей справді дуже і дуже мало. На цьому це все, колеги, вам слово. Дякую, дякую дуже, Сергію, тобі за оперативну інформацію. Бережи себе і будемо чекати тебе у наступних наших годинах з прямими включеннями з середмістя Києва з останньою інформацією. Сергій Одаренко, журналіст телеканалу «Київ», був наживо з нашої студії. Але така хороша погода. От я дивився ці кадри і захотілося, знаєш, зняти себе гарнітуру, зняти все обладнання, вийти з кадру і побігти парком. Ну добре, але що ні, тільки працюємо. Обладнання, а не все інше.
Ну, ти знаєш, у мене біля дому нудистський пляж, то можна після карантину вже зняти і все інше, але не про це. Говоримо про коронавірус, говоримо про здоров'я, переймаємося за це все, але, ну, звісно, є ще одна така проблема, яка бентежить, це економічна криза, яка чекає не тільки Україну, а й весь світ саме через цю пандемію коронавірусу, бо такого ще точно не було, щоб ось так ставалося в усьому світі, зупинялися і був карантин, так, хоча, в принципі, заступниця голови Офісу президента Юлія Ковалів повідомила, що падіння економіки України становитиме 5% від ВВП цього року. В принципі, про те, як буде у світі, бо всі стикнулися ось з цією проблемою, рецесія чи велика депресія, чого чекати, давайте подивимось. Світ затягує пасок, поки держави обмежують пересування людей, закривають кордони і зупиняють роботу підприємств, фондові індекси ключових економік стрімко знижуються. Проте у Міжнародному валютному фонді дають оптимістичні прогнози, і замість слова «криза» вживають здебільшого «рецесія», яка у підручниках з економіки характеризується кількома відсотками зростання безробіття та 6 місяцями від'ємного росту ВВП у світі. У МВФ прогнозують, ситуація буде кращою, ніж під час останньої глобальної фінансової кризи у 2008-му. Проте більшість економістів, як за кордоном, так і в Україні, дають не такі оптимістичні прогнози. Вони впевнені, світ скоріше чекає щось схоже на велику депресію початку 30-х років минулого століття, вихід із якої був дуже довгим і дуже важким. Оцінювати, наскільки саме відсотків обвалиться світовий ВВП, поки не береться ніхто. Обережні прогнози – мінус 5-10%. Скажімо, у Китаї, де пік епідемії минув, додана вартість на промислових підприємствах скоротилася на 14%, а інвестиції впали на чверть. Затягують паски і у США. Економісти найбільших банків Уолл-стріт прогнозують, що ВВП штатів знизиться від 12 до 24%, а рівень безробіття зросте на 9%. Постраждають і інші країни з високим рівнем споживання. Найбільший удар, прогнозують експерти, чекає на економіку Італії, бо вона найдовше перебуває на карантині. Постраждають і виробники сировини. У той же час нафтогазовий сектор, металургія, хімічна промисловість, сільське господарство постраждають від кризи менше. Ну, але я хочу сказати, є певні речі, які не падають, а навпаки зростають. Це кількість людей, які вже встигли взяти участь у нашому невеличкому соціологічному опитуванні на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбук. Там, я нагадаю, ми запитуємо у вас, наші шановні глядачі, чи підтримуєте ви запровадження більш жорстких карантинних заходів. І вже проголосувало 107 людей, поки що статистика така: 56% підтримують, 44% ні. І от я знаю, прямо зараз нас дивиться Ірина. Ірина, так? От я вас закликаю, шановна, зайдіть на нашу сторінку у Фейсбук і проголосуйте. Ось таке. Ще одне дослідження, яке провела спілка промисловців і підприємців з приводу українського бізнесу, і встановили, що 60% власників бізнесу продовжують діяльність під час цих обмежень. Потім ще 29% припинили свою роботу. При цьому 51% підприємств здатні протриматися лише один місяць максимум. Кожен четвертий бізнес витримає 2-3 місяці роботи ось в таких карантинних умовах і не збанкрутує. 6% бізнесменів повністю закрили свої підприємства, а макробізнес заявив про падіння доходів на 90 або навіть 100% з початку карантину. Ці ж підприємці вже звільнили до 50% своїх співробітників або відправили їх у відпустки за власний рахунок. А от малий та середній бізнес говорять про зменшення доходів на 25-50%. Тобто, чим більший бізнес, тим сильніше падіння доходів. Ось так. Ну і, звісно, щоб ви розуміли. Цікаво,
дуже цікаво завжди знати, що ж коїться з доларом. І чи варто купувати долари, чи варто здавати гривні, чи купувати гривні і так далі. Отже, долар на рівні 29,5 гривень такого курсу слід очікувати українцям згідно з макроекономічним прогнозом уряду. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ба більше, рівень безробіття в Україні зросте на понад 8%, а середньомісячна зарплата становитиме орієнтовно 11 тисяч гривень. Інфляція прогнозовано зросте з 5,6% до 8,7%. І так само ще за одним опитуванням вже 16% громадян України постраждали від впровадження карантину. Постраждали, маю на увазі, фінансово, хто втратив роботу, а хто дуже і дуже мало почав заробляти через те, що урізали зарплату. Ось такі вже маємо наслідки на другий тиждень карантину. Я хочу додати, що долар з приводу того, купувати чи продавати, це така фортуна лотерея. От, наприклад, було минулого тижня за 28 сягало, вчора я побачив вже в обмінниках в продажу 28,60, сьогодні їхав на роботу, вже долар продають за 27,40. Ти розумієш? Тобто так, тут розумію. Не вгадаєш, коли, здавалося б, вже мав бути він все рости, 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 а тут раз і трошечки знизився. Ну, знаєш, фортуна. Слава, то, як то кажуть, прогноз – це справа невдячна. Геть зовсім, хоча Віденський інститут економіки опублікував прогноз для економік країн Східної Європи з урахуванням ось цієї пандемії, яка охопила світ. Тож давайте подивимося в сюжеті Deutsche Welle. Ну, і я хочу, там вже готують сюжет, я хочу додати таку дуже важливу інформацію. От я сказав про те, що долар – це фортуна і лотерея, так? І насправді навіть під час закритої зустрічі Дениса Шмигаля з фракцією «Слуга народу» в парламенті, він говорив, ну нам же вдалося зупинити долар, ми ж це змогли зробити, і багато хто з депутатів запитував, де ви його зупинили, коли там. А ось бачимо, сьогодні я перевірив, дійсно виникло, дійсно з'явилося таке підтвердження, поки що долар не росте, і навіть зупинився на ось такій відмітці 27,40. Хоча от безпосередньо перед початком запровадження карантину долар конкретно я купував ще рівно по 27. Тому я не знаю, тут, знаєте, як небезпечно, можна вилетіти на гроші. І отже, я також знайшов інформацію, що президент України підписав закон про соціально-економічні гарантії у зв'язку з поширенням коронавірусу. Документом ліки та обладнання, які ввозять до України для боротьби із недугою, звільняють від початку на додану вартість. Заклали виплати допомоги працівникам малих, середніх підприємств, для яких будуть збережені робочі місця. Банкам не можна буде піднімати відсоткові ставки за кредитами. І маємо нині пряму мову президента України Володимира Зеленського. Давайте почуємо. Нема. Так, ну, готується нині до монтажу прямомову президента України Володимира Зеленського. Так, сталося. Чуєш, ти поки Олеже от казав інформацію, там з'явилася така графіка, ось що з початком карантину кількість дистанційних вакансій за березень зросла на 32%. І якщо на початку березня на оголошення про пошук віддаленої роботи відгукувалися в середньому 11 разів на день, то вже всередині місяця це число зросло до 13. А от найбільший спад, як вакансій, так і резюме, очевидний. Ну, це готельно-ресторанний бізнес, туризм та роздрібна торгівля. Тобто бачимо, ринок трошечки переорієнтується на те, щоб люди могли все ж таки працювати віддалено в умовах карантину. Ну от я вже сказав, що будь-яке прогнозування з приводу долару, з приводу економіки, це, знаєте, дуже невдячна справа, тому що за всі 20 сезонів проєкту «Битва екстрасенсів» жоден з них не сказав, що трапиться така біда, як коронавірусна епідемія, яку ми сьогодні переживаємо. Але є деякі експерти, які все-таки проводять такі серйозні макроекономічні прогнози. От, наприклад, Віденський інститут економіки дав свої якісь дослідження з приводу того, яка халеція
халепа накриє країни Східної Європи після закінчення цієї епідеміологічної кризи. От давайте подивимося невеличке відео, яке зробило Deutsche Welle. Світ готується до економічної кризи. Через поширення коронавірусу зупиняють заводи і фабрики, скасовують авіарейси та масові заходи. Як це може вплинути на українську економіку, а саме як епідемія позначиться на житті пересічних українців? Заробітчани. Лише минулого року, за даними НБУ, в Україну надійшло грошових переказів на 5,5 мільярдів доларів з різних країн, переважно з Євросоюзу. На тлі паніки довкола коронавірусу українські заробітчани, передусім з Італії, починають масово повертатися додому. Крім того, через рецесію, яку прогнозують через коронавірус, українські заробітчани в ЄС можуть одним із перших потрапити під скорочення. Відповідно, значно поменшає валютних надходжень, які підтримували українську економіку, вважають експерти. Робочі місця. На тлі світової кризи скорочення робочих місць буде і в Україні. Компаніям, насамперед тим, що працюють з міжнародними партнерами, зокрема китайськими, доведеться боротися з новими викликами і, ймовірно, урізати штат співробітників або їхні зарплати. Також від карантину потерпатимуть заклади громадського харчування, готельний, туристичний бізнес. За різними оцінками, скорочення може бути до 30%. Падіння продажів, обсягів виробництва і загалом ділової активності неминуче, кажуть економісти. Питання лише, наскільки масштабним воно буде. Нині це передбачити складно. Все залежить від темпів поширення коронавірусу та рівня паніки в суспільстві. У деяких українських містах вже масово скуповують товари першої необхідності. Через штучний ажіотаж створюються проблеми в галузі постачання. Туризм і авіаперевезення. В Україні туризм, на відміну від Італії чи Іспанії, далеко не першорядна галузь бюджетних надходжень. За даними колишнього міністра економіки Милованова, зовнішній туризм в Україні становить лише 2% ВВП. Тим не менше, це негативно позначиться на малому і середньому бізнесі. Готелі, кафе і ресторани, розважальні центри, перевізники і не лише авіаційні – усі вони, швидше за все, зазнаватимуть збитків, що вплине на рівень життя людей, задіяних у цій галузі. Товарообіг і виробництво. Китай – один з найбільших виробників і постачальників різноманітних товарів від одягу до високотехнологічної техніки і комплектуючих. Через коронавірус Піднебесна, по суті, опинилися в економічній блокаді. Ланцюжок поставки продукції по всьому світу порушився. Україна не є глобальним гравцем, але це все одно позначиться на багатьох українських фірмах, пов'язаних з закупівлею товарів у Китаї. Деякі компанії можуть збанкрутувати, попереджають експерти. Водночас український прем'єр Денис Шмигаль запевняє, що Україна входить у світову фінансово-економічну кризу набагато міцнішою, ніж це було під час кризи 2008 року. Крім того, за його словами, можуть відкритися нові можливості для українських виробників. Курс гривні. Паніка на світових фінансових ринках через коронавірус, обвал цін на нафту, зміну уряду в Україні та інші фактори – все це не сприяє стабільності курсу гривні. Спекулянти гратимуть на емоціях і реальних кризах, тож коливання гривні триватиме. Але різкого обвалу бути не повинно, зазначають оглядачі. Адже Нацбанк встиг накопичити великі золотовалютні резерви і готовий стримувати валютні стрибки. Втім, наскільки вистачить цієї підтримки в умовах глобальної економічної кризи, прогнозувати ніхто не береться. Багато чого буде залежати від співпраці з МВФ. Тим більше, що цей рік для України є піковим для виплати багатомільярдних боргів, а перспективи залучення іноземного капіталу будуть лише зменшуватися. І це не абстрактні тренди в макроекономіці, зазначають експерти, а реальні фактори, які вплинуть на гаманці пересічних українців. Ой, невдячна справа ці прогнози, ніколи не знаєш, де втратиш, де знайдеш. Як я вже сказав раніше, але спробуємо все-таки зазирнути у майбутнє. Це вміють не всі. А ось наш наступний співрозмовник Олексій Толкачов, футуролог, це його професія – прогнозувати. Олексію, доброго дня вам. Доброго дня. Абсолютно правильно ви сказали, справа невдячна прогнозувати, тому я навіть більше схиляюся до творення майбутнього, це цікавіше. Тобто ви творите майбутнє?
Зрештою, намагаємося. В Україні це складно. Мабуть, якби ми знаходилися в Сполучених Штатах, це було б простіше. Там попит на майбутнє, він є. Україна всі роки жила дуже короткостроковою перспективою. Ми планували на рік, на два, до наступних виборів, але ніколи далі. От зараз треба буде замислитись про те, де має бути Україна років через 10, 20, 50. Ось це вже є горизонт планування для футурологів. Ой, тут люди думають про те, як роботу знайти через 2 місяці. Але все ж таки, хочеться запитати у вас, як зміниться світ і Україна ось після цієї пандемії. Так. Що переформатується? Як переформатується економіка і промисловість? Значить, дивіться, я більш ніж переконаний, що люди почнуть споживати більш відповідально, тому що зараз під час карантину, як в Україні, так і в усьому світі, люди починають обмежувати свої потреби. І відтак ми станемо менше орієнтуватися на рекламу, менше орієнтуватися на якісь непотрібні речі, які ми купуємо просто на хайпі, так, на емоціях, не замислюючись про їхню цінність. От, власне, ціна і цінність – це будуть такі доволі такі важливі речі в майбутньому. І ми будемо менше вестися на акції всілякі? Так, звісно. Звісно, так. Розумієте, та модель споживання, яка була до цієї кризи, до пандемії, вона призводила до того, що ледь не 80% всього, чого вироблялося на планеті, воно викидалося після одноразового використання. І це абсолютно неправильно, тому що таким чином ми виснажували ресурси планети і зрештою йшли до свого фінішу. От тут планета збунтувалася і почала перезавантаження взагалі нашої моделі життя. Я думаю, що люди стануть значно більш відповідальними. Це, по-перше, в споживанні. Я не впевнений, що будуть країни переносити виробництво до себе, що зникнуть глобальні зв'язки. Ось це розділення, яке сьогодні є із закритими кордонами і транспортними потоками, це тимчасово. Все-таки світ уже є глобальним. 20-30 років тому назад такої пандемії б не було, тому що люди не так активно пересувалися між країнами. Люди не були настільки мобільними. Зараз світ став вже глобальним. Тому вірус, який з'явився в Китаї, він вмить охопив практично всю планету. Я думаю, що ми до цього повернемося. Скажіть, будь світ ласка, знову буде глобальним. Ну це такий хороший прогноз з приводу того, що ми станемо більш економними. Я давно і всім повторюю, так, друзі, треба економити як гроші, так і продукти, тому що ми їмо занадто багато. Скажіть, будь ласка, а яким чином політично світ буде переформатовано після такої пандемії? Ой, питання неймовірно складне. Дивіться, в короткостроковій перспективі уряди і влада багатьох країн може захопитися своєю повнотою влади. Угу. Дуже багато років, століттями громадяни виборювали свої свободи, але вся свобода руйнується під натиском страху. Так. От як тільки суспільство лякається, влада може як завгодно закручувати гайки і обмежувати свободу. Ось тут є така спокуса, що владі це сподобається. А диктатури, якісь радикальні настрої. Он там Італія вже говорила, що не хочуть з Євросоюзу виходити, тому що навіщо потрібен цей Євросоюз. Взагалі навіть обмеження пересування, контроль пересування, більше контроль за мобільними додатками, менше приватності. Я дуже переживаю, що в боротьбі за біобезпеку людство дійде до вживлення людям біотатчиків, які будуть сигналізувати про стан здоров'я, про те, що треба здати аналізи, треба поїсти, як працює серце, який обмін речовин. Воно б здавалося і непогано, ми будемо попереджати хвороби на самому початку, ми будемо довше жити. Але уявіть, скільки влада, корпорації отримують засобів контролю над людьми. Абсолютно приватна сьогодні інформація про нас і взагалі втрата так званої медичної таємниці, тому що про нас все будуть знати наперед. До того, як ми самі ще дізналися. Ось це треба обмежити. З іншого боку, як зміниться, ймовірно, зміниться політика. Зараз дуже багато народів і суспільств розуміє, що в таких кризових умовах держави виявилися практично безпорадними. Тобто італійці сплачують податки своєму уряду, який в критичний момент не здатний забезпечити медичне обслуговування. Найважливіше. То на біса потрібна така держава. В довгострокових прогнозах років через 20, через 30, можливо, через 50 держави, як такі ієрархічні структури, вони почнуть відмирати. Завдяки нашому інтернету, горизонтальним структурам, соціальним мережам люди все більше і більше зможуть самоорганізовуватися на горизонтальному рівні.
Ну і зрештою, давайте навіть уявімо, що якби нам потрібно було метро на Троєщину, то мільйон українців можуть скинутися грошима в інтернет-проєкті і самостійно побудувати метро. Чи потрібно для цього держава, а муніципальні органи, мер, Київська держадміністрація? Тобто світ дуже стрімко змінюється. Я більш ніж переконаний, що в найближчі 5-7 років і горизонтальні системи, горизонтальна самоорганізація, яка, до речі, була у нас на Майдані під час революції, вона замінить в багатьох функціях державу. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, безпосередньо ми на початку цього ефірного часу згадували про те, що цей карантин дуже сильно може вплинути і вже почав впливати в негативному напрямку на політиків. Слава вже ставив подібне питання, але я більш уточнено саме на рейтинги і саме на довіру до влади, безпосередньо до нового президента. Тому що от я вже читаю деякі меседжі у Фейсбук-стрітці від деяких журналістів, вони все частіше згадують слово «імпічмент», про який говорив ще кандидат у президенти Володимир Зеленський ще до другого туру виборів у президента України. Чи може цей карантин просто знищити рейтинги нової влади? Ми зараз потрапили в стан турбулентності, коли прогнозувати от короткострокові наслідки дуже складно. Ніхто не міг собі уявити, що, наприклад, зараз з'являться плівки про Єрмака і про торгівлю посадами. І трапиться під час карантину, трапиться перший такий корупційний скандал в Зе-команді. З іншого боку, я поки що не бачу таких прямо підстав для імпічменту. Так чи інакше, домовленості з Міжнародним валютним фондом дозволять теперішній владі врятувати більш-менш бюджет, виплати і економіку. Я не думаю, що буде прям катастрофа з дефолтом, як це хотіли деякі політики, щоб обнулити Зеленську. З іншого боку, уявімо собі, що у нас не буде такого сплеску, як було в Італії. Лише тому, що влада дуже вчасно ввела карантинні обмеження ще до того, коли епідемія у нас в Україні розпочалася. Цілком ймовірно, що через півроку, через рік ми будемо говорити, о, як мудро поступила влада, що вона вчасно ввела такі обмеження, не допустивши пожежі в усій країні. Тому сказати, що прямо так імпічмент, поки що я для нього не бачу жодних підстав. Ну, тобто, такого серйозного політичного переформатування через епідемію коронавірусу в нашій країні очікувати поки не варто. Зрозуміло. Олексію, дуже дякуємо вам, що приєдналися, були з нами в ефірі. Нагадаю, Олексій Толкачов, футуролог, розказав про свої прогнози на майбутнє. Ну, а зараз переходимо на невеличку рекламу і вже за 2 хвилини повертаємось до студії тримати вас у курсі усіх новин щодо коронавірусу в Україні. Ну і проект «Карантин» на каналі «Київ» з вами. Ми, до речі, сьогодні до 23:00. Навіть не думайте нікуди перемикатися, тому що про все, що відбувається навколо епідемії у світі, Україні, Києві. І не тільки про це взагалі, про актуальні події у світі. Причому у нас доволі альтернативний погляд на це все, як ви вже зрозуміли. Так, і ми вас дуже закликаємо бути відповідальними, носити засоби захисту, носити маски, рукавички, користуватися антисептиками для того, щоб уберегти себе. А ще дуже важливо бути соціально відповідальними, допомагати бабцям, дідусям, наприклад, сплатити за комуналку, щоб вони не йшли до банку і там не контактували з ми так само не тільки от їх, можливо, навчити їх платити саме через інтернет за комунальні послуги, а можливо самим це зробити. Так само показати, як замовляти продукти та ліки з доставкою додому. Одним словом, зробити це самому. Закликають в Національному банку України, так і кажуть, не зволікай, запропонуй допомогу. Ось ми бачимо зараз відео на нашому екрані. Кажуть, що настав час потурбуватися наших ближніх, адже вони в зоні ризику.
І отже, ну, давайте зараз долучати... Чекай, Олег, секунду, от я хочу додати... Так, будь ласка. Перед тим, як так, не просто... Знаєш, вони через що в зоні ризику? Через те, що борги за комуналку дуже серйозно зростають. Так, дали можливість відстрочити сплату для всіх наших рідних, особливо для пенсіонерів, які не вміють користуватися інтернетом, які не можуть дійти до відділень банку, аби не захворіти, не підхопити коронавірусну інфекцію, так? І без сплати пені на цей час, на час карантину через епідемію. Так от, заборгованість за останній час зросла на 2 мільярди гривень. І на даний момент по всій Україні складає трохи більше, от уявіть собі, ніж 32 мільярди гривень. Ось так. Тому це дуже небезпечно. І насправді наголошують у відповідних відомствах, що якщо є можливість сплатити, так, от про що знімав відеоролик Нацбанк України, допоможи своїм бабусям, дідусям, мамам і татам, то сплати вчасно, тому що ця сума накопичується, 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 накопичується. І після закінчення карантину сплатити всі ці гроші одномоментно зараз буде дуже важко. За кілька місяців дуже важко. Так. А потім одразу, як тільки закінчиться карантин, пеня то знову буде нараховуватися, якщо вчасно не сплатити. Тому це, як кажуть у мене в дворі, Пападалова. Ну, це насправді і цифри у 32 мільярди гривень боргів дуже і дуже жахають і дуже вражають. І давайте зараз долучимо до нашого ефіру директора Офісу підтримки реформ при Мінрегіоні Наталію Перчук. Вітаємо вас, пані Наталю. Доброго вечора, я пані Юлія, дуже рада всіх чути. Вибачте, будь ласка, пані Юлія, перепрошую. Буває. Так, пані Юлія, будь ласка, скажіть для початку, ми всім ставимо перше питання, як ваше здоров'я? Дякую, велике, все гаразд, температура в нормі, не кашлюю, так що дякую. Це дуже радує, це дуже тішить, але давайте переходити більш до теми у вашому царині. Скажіть, будь ласка, що і чого очікувати взагалі від платіжок, від комунальних послуг і взагалі що робити тим людям, які не можуть зараз сплатити через карантин, через обмеження заробітних плат, через складну скрутну ситуацію, що їм робити зараз і як безпосередньо їм сприятиме у цьому держава? Що зробила для нас держава? Держава в першу чергу спростила доступ до соціальних допомог, до отримання субсидій тим людям, які залишилися без роботи, це раз. По-друге, держава збільшила обсяги тих компенсацій, які вона їх може дати. Тому ті люди, які зараз не мають можливості сплатити, повинні до держави звернутися за допомогою. Ні в якому разі не слід просто не платити, і, тому що це є неправильно. Ми всі розуміємо, що всі підприємства критичної інфраструктури, як їх називають, водоканали, теплопостачальні підприємства, вже, правда, закінчили теплопостачальний опалювальний сезон, вони продовжують працювати у штатному режимі. Так само вивозиться сміття. Але в той же час значно зросла нагрузка на них. Так само, як сміття стало більше, та його треба вивозити. Так само треба захистити своїх працівників, закупити їм додаткові засоби захисту. Так само підвищилася норма щодо дезінфекції, тому що раніше не потрібно було так часто дезінфікувати. Тому просто не платити – це не є вихід. Будь ласка, звертайтеся до отримання допомоги відповідні органи. От тоді давайте підемо по черзі, що робити людині, яка зараз залишилася без роботи, як отримати субсидію і куди звертатися, бо як ми знаємо, це можна якось зробити онлайн, дистанційно, щоб не зустрічатися і не контактувати з іншими людьми. Дивіться, насправді ви можете, всіх нас є вдома інтернет, скажімо так, за місцем свого знаходження ми можемо через інтернет знайти найближчий до нас орган соціального захисту і подивитися в них на сайті режим їхньої роботи. Чи в них є така форма, чи нема, тому що воно наразі якби може дуже різнитися, да, в залежності від того, який у вас населений пункт, яка процедура. Тому наразі я не хочу якби на цьому акцентуватися, хочу акцентуватися більше на іншому, те, про що говорили перед тим, да, про те, що держава дозволила не платити. Ні, насправді такого не відбулося. І те, що стосується пені, не потрібно її боятися, тому що наша пеня, яка встановлена законом про житлово-комунальні послуги, є низькою, це 0,01%. Тобто, знову ж таки, ми не заганяємо громадян в глухий кут.
Дякую за поточнення. А тоді все ж таки більш конкретно, і можливо у вас є контакти, номери, за якими гарячі лінії, за якими можуть звертатися громадянами. Тому що, знов ж таки, я, можливо, буду повторюватись у питаннях, але мене дуже вражає цифра боргів за комуналку, 32 мільярди гривень. І ну, це насправді дуже велика втрата для держави і для тих підприємств, яким заборгували. І 16% людей вже опублікували першу статистику, саме стільки відсотків людей в Україні вже дуже сильно відчули на собі ось цей карантин. У кого немає грошей взагалі, у кого взагалі немає роботи, а хто втратив заробітну плату. І тому тут вже стає дуже велика проблема як з першої частини людей з одного боку, і з іншого боку, і комунальників, і безпосередньо громадян. Куди звертатися, що робити, і знов ж таки, ну, більш контактно, як можна комунікувати? Дивіться, це тема, яку комунікує Міністерство соціальної політики. Всі контакти розміщені у них на сайті, а також відповідні інструкції. Тому найпростіше прямо зараз натисніть, будь ласка, веб-сайт Міністерства соціальної політики, і там є всі номери. Одного універсального номеру гарячої лінії отримати субсидію я вам не назву. От, тому, будь ласка, звертайтеся на цей сайт. Юлія, ви ще сказали, що розширили спектр отримання субсидій, так правильно я вас зрозуміла, для верств громадян, чи ні? Перелік громадян доповнили якраз тими, хто втратив свою роботу на час карантину. Тобто раніше ми йшли, якщо ви пам'ятаєте, вводилися різні обмеження надання субсидій, да, для того, щоб ті люди, які насправді мають велику нерухомість, нову нерухомість, нову машину, да, не, скажімо так, не могли отримати субсидію, відповідно, не забирали гроші платників податків, оскільки вони платоспроможні. Да, була своя система верифікації. От. Наразі ж, скажімо так, цей перелік розширився новою категорією людей, тому що, звичайно, ми всі прекрасно бачимо, яка статистика, скільки людей залишилось без роботи, але проблема насправді вона є ширшою, тому що ми говоримо тільки про комунальні послуги, а тут взагалі виникає питання соціального забезпечення цих людей, тому що нам ж не тільки комунальні послуги потрібні для нормального життя. Так, дякуємо. З нами на зв'язку була Юлія Перчук, директор Офісу підтримки реформ при Мінрегіоні. Дякуємо, що з нами зв'язалися. Тож, знову ж таки, почули, що за комуналку треба платити, бо, насправді, цей борг, як правильно Слава перед цим казав, він буде накопичуватися, і потім буде важко його виплатити. А ти знаєш, от я хочу сказати, колеги мої дорогі і українці, нам же, насправді, навіть не борг. А ми постраждаємо ще наступним чином, бо ці гроші, які українці не платять вчасно, обслуговуючі компанії, ЖЕКи, ОСББ, не отримують їх, тобто грошей немає. А чим обслуговувати всю комунальну інфраструктуру? За що ремонтувати труби, за що ремонтувати там електропроводку і так далі? Тобто, фактично, вся інфраструктура, ми не знаємо, скільки карантин протримається, оця вся інфраструктура, вона буде псуватися. І потім буде ще дорожче це все відремонтувати і провести до ладу. Ви розумієте, в чому річ? Тому це теж критична сфера. Тому тут дві. Великий борг, який накопичується, і потім треба одноразово сплатити. І ось це поступове занедбання комунальної інфраструктури. Тому якщо можете, платіть, і діти, платіть за батьків, і за дідусів, і за бабусь. Ну, добре, не будемо про це, сподіваюся, ці слова долетіли. Зараз далі у нас будуть новини СТН, а після чого у рубриці «Карантин вражає» ви побачите ексклюзивні кадри того, як люди дякують працівникам медичної сфери.